Мумія, мушкетери, клоуни та навіть Бетмен. Кіноперсонажі пересіли на велосипеди та промчали центром Івано-Франківська. Жодної конкретної мети організатори велокарнавалу не ставили. Їздили просто заради гарного настрою. Над своїм костюмом Володимир Чорноус особливо не мудрував. Козацький мундир висів у нього в шафі, а до двоколісного звик змалку. І нині на ньому на роботу їздить. Драйв, адреналін, швидкість, особливо в центрі міста, це і швидше, і дешевше, і зрештою економніше в усіх відносинах. І таких, як він, в центрі Івано-Франківська зібралося під сотні. Та замість традиційних триконаних – карнавальні костюми. Марійка свій велосипед осідлала такою. Вона не травмована, а в образі мумії. На його створення знадобилося 25 упаковок медичного бинту та 2 години маминого терпіння. Тепер ось останні штрихи руками подруги. Бинт розв'язується. Тут просто трошки залегко розв'язали, коли тиснемо на цього на стоп, на ролі, то розв'язується дуже сильно. На велосипеди навіть у спідницях. Краса вимагає жертв, каже мушкетерка Анна. Якраз лягає так, як треба, на здивування. Це якби вона була така об'ємненька, тоді би можливо. А так воно все так, як має бути. Маршрут – кілька кілометрів центром міста. До місця старту велосипедисти повернулися за 20 хвилин. Наймолодший, 8-річний Бетмен, ділиться враженнями. Мені дуже сподобалось їздити на велосипеді. Це було дуже легко. Для Івано-Франківська це вже 3-й велокарнавал. Наступного року організатори обіцяють його урізноманітнити. Чим – поки не зізнаються. Наталя Фармус, Тарас Іванків. Інформаційна програма «Събиття», Івано-Франківськ.